Ну, зараз в неї трошки гостило. Спочатку це такі навіть не галіцизми, це а швидше діаспора, мова діаспори. Mm-hmm. Цікаво, що ви придумали. Я би вручила їй гран-при за пустомельство. От якщо б був такий приз за пустомельство, то вона б його отримала. Я не знаю, якась ця газета казала, що слова мають вагу, так? Це ваш, можливо, конкурент. Але це, коли слухаєш мовлення цієї людини, розумієш, наскільки мова може бути зужитою, наскільки вона може бути пустою, наскільки мова може мати темний бік. Ми, філологи і ви, журналісти, дуже добре розуміємо, як з допомогою слова можна будувати світ. Знову ж таки згадую пана Фаріона, його метафору про будівлю. Але коли чуєш таку мову, розумієш, як можна це все знівелювати з допомогою слова. Наскільки слово є руйнівною категорією також. Розумієте, як це? Але це діалектика. Ну, це так, як почуття, які є в кожному з нас. Плюс-мінус, плюс-мінус. Це треба весь час пам'ятати кожному філологові і кожному журналістові. Не випадково є таке прислів'я, що чарівними словами гадюк замовляють. І тепле слово цілу зиму гріє. Так, тепле слово цілу зиму гріє. І разом з тим, наскільки огидно, коли люди вживають слова налички, слова, з яких абсолютно вимиті смисли. А це дуже часто роблять політики, даруйте, журналісти, ну і взагалі люди. Знаєте, часом мені здається, що ми перетворюємо мову у пусте говоріння. Тому не випадково казав Сусюра, ти наче яблуко рум'яне, але всередині пусте. Мовчи дурню, за розумного з'їдеш.